Та то скажи, будь ласка, чому, на твою думку, так мало членів Рівненського Євромайдану зараз в реєстраційному комітеті? Там, я, наприклад, можу сказати за себе, я вирішив туди не входити, тому що є певний конфлікт інтересів, я маю політичні амбіції і вважаю, що такі люди не повинні бути в реєстраційному комітеті, тому що вони можуть це використати в цілях свого піару, усунення конкурентів і так далі. Кілька людей, і ще, наскільки я знаю, з Євромайдану активістів, просто не мають часу, реально, там потрібно багато і плідно, кропотливо працювати, вони на це не мають часу, зараз виборча кампанія, вони там задіяні в різних іпостасях, хтось просто не захотів. І що, на твою думку, треба зробити, щоб діяльність комітету викликала більше довіру, чи була більш такою прозорою? На жаль, мені здається, що процес люстрації в Україні просто він спущений на тормоза, і його люстрація як такої зараз я не бачу, щоб хтось хотів її реалізувати. Немає закону, комітет створений, але просто він як дорадчий орган. Без закону дуже важко, це потрібно, щоб чиновники місцеві дослухались безапеляційно до рішень люстраційного комітету. Люстраційний комітет в такому складі він зловживає, як на мене, інколи своїми повноваженнями. І тому просто цей процес не так відбувається, як потрібно.